Тепер говоримо про те, що відбувається на наших фронтах, зокрема і про Харківщину. Говоримо, за три дні російські загарбники нібито окупували 10 селищ в цьому регіоні, в цій нашій області. Про це на своїй сторінці у мережі X написав військовий оглядач Більд Юліан Рьопки. У дописі він опублікував карту, де помаркував поселення, які начебто захопили окупанти. Йдеться про села Пильна, Борисівка, Зелене, Лук'янці, Олійникове, Мороховець, Красне, Стрільче, Плетенівка і Огірцеве. Він підкреслив, що його карта базується на останніх офіційних і неофіційних повідомленнях щодо просувань ворога.